Доброго дня, шановні одесити. Від учора надходить на нашу адресу багато запитань в зв'язку з тимчасовим припиненням подачі теплопостачання в день. Це було пов'язано, по-перше, з технологічним режимом роботи наших котелень, тому що температурні позначки вчора в день досягли значних максимумів, і ми були вимушені призупинити подачу тепла. Від сьогодні температура на вулиці знизилась, тому ми відновлюємо подачу тепла. Також подача була відновлена вчора ввечері. І закінчення опалювального сезону на сьогодні не передбачається, тому не хвилюйтесь, тепло в домівках одеситів продовжує надходити за графіком. Також, користуючись нагодою, хочу звернутися до наших абонентів з проханням у тих, у кого є можливість, все ж таки сплачувати за комунальні послуги, тому що, незважаючи на військовий стан в нашій країні, нам необхідно, в свою чергу, розраховуватись за спожитий природний газ, а також виплачувати заробітну плату нашим співробітникам, які виходять на роботу цілодобово, незважаючи на наявність повітряних тривог, і виконують свою роботу якісно та вчасно. Дякую.